У Чернігові на в'їзді до міста з боку Києва та в центрі перекриті дороги. Сьогодні на Раду регіонального розвитку приїхав президент України Петро Порошенко. Її засідання просто зараз проходить в обласному філармонійному центрі. До зали він зайшов о 12:20 разом із головою облдержадміністрації Олександром Мисником та міським головою Владиславом Матрошенком. Петро Порошенко звітував про здобутки української армії та розповідав про перспективи розвитку Чернігівської області. Якщо послухати інформаційний простір, лунає критика всього і всіх. Президента в першу чергу. Це не новина. Собака лає, караван йде. До філармонійного центру людей впускали за запрошенням і за наявності паспорту. На вулиці документи перевіряла поліція, вдруге перевіряли в приміщенні. Район, де знаходиться філармонійний центр та Катерининська церква, огороджений стрічкою та очеплений правоохоронцями. Після засідання Ради президент має виступити біля Катерининської церкви. Там учора поставили сцену, пропускають всіх через металодетектори. Більше про це у наступних випусках новин.